У Варшаві він закликав поляків до об'єднання та незалежності. У Парижі сумував за українським борщем, а у Кременці насолоджувався красою природи. Великий поет-романтик 19 століття любив жінок, але найбільше свою – маму. Його серце переповнювало нерозділене кохання, патріотизм та самотність. Молодий поляк, іде до школи, вже в класі підставовій довідується. Молодий поляк, який йде до школи, уже в початкових класах дізнається про цю людину, котра разом з Міцкевичем уособлює польську поезію, демонструє всю красу мови, якою ми зараз спілкуємось. Думаю, це значною мірою пов'язано з тим, як творив і думав Словацький. Можемо мовити в цій хвилі по польську. Myślę, że w dużej mierze jest związane z tym, co tworzył Słowacki, w jaki sposób tworzył Słowacki. Початок 19 століття. Після останнього переділу Речі Посполитої Кременець разом з іншими сусідніми землями стає частиною імперської Росії. Тут проживають поляки, євреї і незначна частина українців. В приміщеннях колишнього ордену єзуїтів успішно працює елітний ліцей, за що місто величаво називають Волинськими Афінами. Життя міста тоді точилося навколо цього ліцею, тому що, відповідно, тут вчилося на першому році тут около 260 учнів, а в часах розквіту 800 учнів. Це, відповідно, приїжджі були, діти магнатів часто, діти шляхти, але не тільки. Хто зна, чи народився польський літературний геній, якби не Кременецький ліцей? Тут зустрілися його батьки. Дідусь Словацького працював управителем маєтками закладу і виховував вродливу доньку. Юну дівчину помітив старший викладач риторики та зробив пропозицію. Невдовзі у пари народився хлопчик. Батько Юлюша Словацького, Евзебій Словацький, йому було 36 років, познайомився з молоденькою дочкою управителя ліцейських маєтків Соломеєю Янушевською, їй було тоді 16 років. Вони одружилися і через рік народився маленький Юлюш. У цьому будинку новостворена сім'я проведе лише 2 роки. Адже у 1811-му, після того, як батько виграє конкурс на заміщення посади завкафедри університету, родина продає Кременецький будинок та переїздить до міста Вільно. Тамтешнє щасливе життя невдовзі перерве несподівана хвороба та смерть Евзебіуша Словацького. Овдовіла мама разом з 5-річним сином повертаються до Кременця. У дитинстві Юліуш часто хворів і пропускав багато занять у ліцеї. Книги йому замінили друзів, а турботлива мама стала чи не єдиною найдорожчою та найближчою людиною у світі. Тож майбутній поет виріс на самоті. Разом з тим, він був дуже амбітним юнаком. Приїхавши до Кременця, Соломея із малолітнім Юліушем декілька років проживає разом із батьками. Малий Словацький захоплюється мальовничими пейзажами, відображаючи свої почуття у дитячих малюнках. Побут поляка оточують місцеві традиції, звичаї та страви. Тому багато своїх майбутніх творів поет присвятить українській темі. Юліуш Словацький взагалі дуже цікава постать тим, що в останні десятиліття його наукові дослідники вважають польсько-українським письменником. На українську тематику у Словацького майже половина його творчості. Словацький з раннього дитинства чує українську пісню. Ще до переїзду у Вільно Соломея під час вечірніх зібрань кременецької інтелігенції за роялем виконує багато українських народних композицій. Пізніше у листах з еміграції Юліуш згадуватиме цей час та улюблені мелодії. Він звертався до мами в листах, що як би я хотів почути, ну і сам наспіваю, пісні українські «Ой, не ходи грицю, той на вечорниці» або ж «Стоїть гора високая». Потім він в інших листах своїх згадував про Різдво, різдвяні колядки, які досить йому запали в душу, і він пише про це.
Коли Словацькому було 9 років, Соломея вдруге виходить заміж за професора медицини Августа Бекю, і родина знову переїздить до міста Вільно. Юліуш спочатку навчається у гімназії, а потім закінчує університет. Тут проходять його найкращі студентські роки. Тут він переживе своє перше глибоке і водночас нещасливе кохання. У віці 16 років шалено закохався в дочку відомого польського вченого, астронома, хіміка Інджея Снядецького. Але вона була старша від нього на 7 років, відповідно не сприймала його серйозно, тільки як друга. Ну от він страждав і писав гарні любовні вірші. Він і в пізніших творах, і часто проклинаючи її, то благословляючи, то уявляв собі, як вона от в тяжкій депресії, він приходить, її там спасає. Ця любов до Людвіки Снядецької була, напевно, здійснила вирішальний вплив на його, по-перше, стосунок до жінок, на його творчість. Пізніше поет кохатиме інших жінок, але його почуття залишатимуться без відповіді. Пасії Словацького були або заміжніми, або з багатих родин і часто старшими жінками. Своє нетривале життя він проведе у самотності і тугою за мамою. Напевно, мало хто так опоетизував і так, так підніс образ матері, як оце зробив Словацький. Він написав їй, писав колись у листі, що якби я помирав, я наказав би спалити моє серце і його попіл віднести тобі, тому що він належить тільки тобі. У 1929 році Словацький закінчує університет і переїздить на деякий час до Кременця. Він подорожує Волинню та Поділлям, занотовує українські оповіді та звичаї. Під час студентських канікул, окрім спостережень, поет також активно займався самоосвітою. Одного літа за 3 місяці йому вдалося опанувати англійську, щоб читати твори улюбленого поета Байрона в оригіналі. Він їздив, бував і в Теофіполі, і в Смілі, і Хороша, і в інших таких селах Поділля, от, де зустрічався з представниками національно-визвольного руху чи то Коліївщини, ну, які від своїх предків щось чули, гайдама з предками тих, хто брав участь у визвольних боїв під час гайдамацького руху. І він все це занотовував, а потім оце і послужило його якби основою, канвою його творчості, української теми. Напередодні 1831 року Юліуш Словацький проживає у Варшаві. Спочатку він здобуває стаж на посаді практиканта Міністерства фінансів, а пізніше працює у дипломатичному бюро національного уряду. Таким чином, під час листопадового повстання він опиняється в епіцентрі подій. Словацький, як молодий романтик, активно підтримав це повстання, написав кілька своїх таких патріотичних творів, які повсталі маси переклали на музику і співали як такі революційні пісні. Але відомо, що це повстання було приречено на поразку і, відповідно, Словацького могли за цю діяльність репресувати. Тим часом, після нещасного випадку з другим чоловіком, мама проживає у Кременці. Саме Соломія домовляється про посаду для сина та матеріально йому допомагає. Вони не зустрінуться більше ніколи. Мама вирішила будь-що його якось виманити з повсталої Варшави. Сам би він добровільно не поїхав, тому що переповнений був революційними ідеями цими. Але найсамий такий дієвий важіль – це гроші. Мама йому постійно посилала гроші на утримання, тому що він тільки стажувався. Посилала на банк у Варшаві, а то послала в Дрезден. І він, хочеш не хочеш, мусив їхати в Дрезден. Так Словацький потрапив в еміграцію, яка означилася наполегливою працею поета і тугою за батьківщиною. З Дрездена 21-річний Юліуш переїздить до Лондона, а звідти – до Парижа. У цьому місці він проведе більшість свого життя. У Франції, Швейцарії та Італії народяться найвідоміші патріотичні твори поляка. Домінуючою лінією є, власне, от
ці визвольна боротьба Польщі. Це він надзвичайно гостро переживав оцю втрату державності Польщі, і більшість його творів точиться навколо цієї патріотичної тематики. Крім того, його називають пророком, і, напевно, це обумовлено тим, що в одному із своїх творів він випророкував появу польського папи-поляка. Словацький часто пише мамі. З тих рядків можна побачити, як поет сумує за рідним Кременцем. Його переписка, як вважає нині багато дослідників, є зразком епістолярного жанру. В одному з багаточисельних ностальгічних листів Словацький згадує українську страву і просить маму надіслати рецепт приготування. Невдовзі він напише, наскільки йому вдалося вразити праських знайомих оригінальним смаком. Він писав мамі, що це перед Великодними святами, от хотів би я таку бабку спекти великодну, як саме печуть в Кременці, і надішти мені рецепт її. Що і пані Соломея зробила. Потім він знову в наступному листі пише, що цю бабку пік великодну я сам. От вийшла нібито. Ну, трохи тісто не таке, але парижанки, в яких він знаходився на квартирі, казали, що дуже добре. Польський поет помер у віці 40 років. Його твори поруч з іншими геніями не лише об'єднали поляків та створили сучасний національний образ. Наприклад, цей костел чи не єдиний в Україні, що залишився діючим протягом радянських десятиліть завдяки поету, точніше, вшануванню його пам'яті. Завдяки барельєфу, який знаходився в цьому костелі. Радянська влада, мабуть, і залишила цей костел, бо вона поважала Юліуса Словацького, рахувала його таким буревісником, в якійсь мірі революціонером. І на цьому барельєфі є дуже гарні слова. Лиш закликаю, нехай живі не втрачають надію. На патріотичній поезії Словацького вже виросло декілька польських поколінь. Сам Юліуш виховувався в середовищі, наповненому українськими традиціями. Таким є портрет польського митця українськими фарбами.